Кладовище в Ярмолинцях розташоване через дорогу від сміттєзвалища. Коли дме вітер, сміття з полігону летить на цвинтар, розповідає уродженка Ярмолинць Зоя Бистрицька. Таке сусідство не має бути, що воно нелогічне, що воно страшне. І взагалі, коли ми задумуємося, що ми люди, і місце, де покоються наші близькі, сусідствує сміттєзвалищем, це парадоксальна річ. Через це велике прохання звернути на цю скаргу увагу і по можливості законсервувати сміттєзвалище і, можливо, перенести його десь на якийсь інший шматок землі. Кладовище на цьому місці утворилося в 1992 році. Полігону твердих побутових відходів більше півстоліття, каже Володимир Пенелюк. Він працівник Ярмолинецького комунального підприємства, прибиральники кладовища і сміттєзвалища. Чоловік розповідає, роботи йому додалося, відколи громадяни почали використовувати поліетиленові пакети. Кожен день я збираю мусор. Кожен день. Вітер сильний, відси з цієї сторони. То постійно 3-4 мішки назбираю, постійно. А салфанчики, вони вітер розвиває, я його збираю. Володимир Пенелюк вважає, проблеми, що сміття летить на кладовище, можна розв'язати єдиним способом. Прибирати, постійно прибирати. Жителька Ярмолинць Наталія в сусідстві кладовища з полігоном проблеми не вбачає. Ми часто ходимо, прибираємо, то біля нас немає. Хто не ходить, там є. Полігон десь теж мусить бути. В нас селище кудись мусять вивозити сміття. Це за межами селища і воно має бути десь. А те, що кладбище напроти, ну так склалося. Селищний голова Віктор Хоптяр каже, за останні 5 років до нього чи інших представників селищної влади ніхто не звертався ні зі скаргами, ні з пропозиціями щодо перенесення сміттєзвалища. Раніше, розповідає, такі звернення були і на них відреагували. Целофан летів, якщо вітер це. Ми, звичайно, вжили певних заходів. Одного року виділили певну суму коштів, плитами загородили сміттєзвалище, і потім на слідуючий рік ще один транш, ще по боках загородили залізобетонними плитами. На встановлення 2-метрового бетонного паркану в 2013 році селищна рада виділила 300 тисяч гривень, каже директор Ярмолинецького комунального підприємства Сергій Гурбляс. Загорожа частково розв'язала проблему. Раніше були проблеми, коли не було обгороджене сміттєзвалище. Зараз вже років 3-4, як ми обгородили, фактично то, що десь вітер подув, ми стараємося зразу його забрати. Жалоб і таких звернень фактично не було. Полігон, каже Сергій Горбуляс, переносити в інше місце недоцільно. Його що 3 місяці рекультивують, і місця для відходів тут вистачає. У день сюди привозять близько 50 кубічних метрів непотребу. Тож сміттєзвалище, говорить комунальник, прослужить ще років 30-40, підтверджує цей селищний голова. У нас немає таких великих об'ємів сміття. Директор комунального підприємства каже, поліетилен не перетворився б на проблему, якби в Мотлусі не коперсалися без хатки. Та заборонити їм це незаконно. Селищний голова вважає, проблему частково розв'язало б сортування сміття. Та в Ярмолинцях немає охочих посісти ці робочі місця. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.